Дяка від іконної лавки магазину Цифра Клімат за кондиціонери, які ви нам поставили. 2 штуки, склад, коридор, 2,18 TCL. Тепер ми віддалено з Wi-Fi можемо контролювати температуру на складі, в магазині. Ми готові до зими. Слідуючим етапом це будуть ДБЖ для безперебійної роботи нашої техніки, серверів і тому подібне. Ще раз вам дякуємо. Рекомендую Цифра Клімат з міста Умані. Вони відправляють по всій Україні. Ось доставили нам в Київ кондиціонери. Вигідна ціна, класні умови. Замовили і в той самий день вони нам відправили. Під відео посилання на їхню сторінку. Переходьте, замовляйте. Впевнений, обслуговування і товар вони вам підберуть максимально якісно.